Вітаю, дорогі друзі! Зацвітає ранній піон. Ранній трав'янистий піон. Квіточки цього раннього піона яскраво темного червоного забарвлення. Махрові. Квіточки в діаметрі до 13 см. Цвіте рясно. Аромат ніжний, легкий, морозостойкий, зимує без укриття, чудово виглядає в квітниках. Розводиться поділом куща. Якщо ви розведете поділом куща, то на другий-третій рік цього піона можна побачити його красу. Можна розводити насінням. Якщо посіяти насіння, то насіння зійде на другий рік. Поки набере силу, пройде час. І красу піона можна побачити на 5-6 рік. Дивіться, яка краса. Вона зацвітає. Ранній піон. Це саме дужче зацвіли ці дві квіточки. А ті тільки розцвітають, зацвітають, розцвітають. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. До скорого.